Підрозділи Національної поліції Закарпаття незабаром поповняться новачками. Конкурс на заміщення вакантних посад правоохоронців стартував 21 лютого. Професія поліціянта наразі користується популярністю серед краян. Хотіли би працювати, чому ні? Звичайно. Досить цікава професія. Перспективна робота в подальшому. Тому більшість молодих хлопців, думаю, сюди йдуть. Вы знаете, в последнее время, скорее всего, да, очень-очень внушает надежду данная структура в нашем государстве, поэтому, да, хороший отзыв отставляю. Нравится уровень тренировок персонала, нравится уровень обеспечения, на полицейских приятно смотреть, и они внушают доверие. Професія почесна, захищати правопорядок, спокій громадян. Це завжди було така престижна. Я вважаю, що хто бажає, то має йти і обирати таку професію, потрібно. Набирають правоохоронців за трьома напрямками діяльності. Поліцейський підрозділ у поліції особливого призначення, завдання якого – забезпечити публічну безпеку, охорону порядку та затримання злочинців. Поліцейський конвойної служби займається охороною і забезпеченням конвоювання заарештованих та взятих під варту осіб. Поліцейський сектору реагування патрульної поліції перший прибуває на місце правопорушень, стежить за безпекою дорожнього руху, розкриває та попереджує злочин. Після проходження професійної первинної підготовки ми пропонуємо соціальне забезпечення, яке передбачене законодавством. Також пропонується отримання житла за лізинговою програмою Міністерства внутрішніх справ, а також компенсація орендованого житла. Також, звичайно, підвищення свого професійного рівня за всіма міжнародними стандартами і, звичайно, кар'єрний зріст. Вимоги до кандидатів віком від 18 років, громадянство України, вільне володіння українською мовою, повна загальна середня або вища освіта, знання Конституції України, а також законів про національну поліцію і про запобігання корупції. Для підрозділу поліції особливого призначення також необхідний високий рівень фізичної підготовки, а для сектору реагування – наявність посвідчення водія категорії «Б».